Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 204-й день війни Росії в Україні. Українці, не втрачаємо надію на перемогу, бо ми сильні та єдині. Далі про головні події на цю годину. Близько 13-ї у Кривому Розі пролунав вибух. Про це повідомив голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Детальної інформації поки немає. Слідкуйте за нашими новинами. І до наслідків вчорашньої ракетної атаки рівень води в річці Інгулець вже знизився на більше 40 сантиметрів. І падає й далі. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Рятувальники та аварійники працювали всю ніч і продовжують боротися з наслідками вечірнього ракетного удару рашистів. Нагадаємо, окупанти вдарили по гідротехнічним спорудам Кривого Рогу надвечір середи 14 вересня. Російська орда била ракетами «Кинжал» та «Іскандер». Внаслідок атаки рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від 1 до майже 2 метрів. Ну, ще десь вище коліна, ось так приблизно. Тобто міліметр 800. Там, а там ще далі, там поглубже буде. Їхали одразу, тому що 81-й рік там було затоплено повністю перший етаж, тому вирішили не ризикувати. Тим більше інформація була, що може вода підніметься до другого етажа, зачем ризикувати? Мій маленький ребенок. Потім ми уїхали. А зараз прийшов, зробив сапоги обикновені, по коліна не пройду. Взяв болотники, на болотниках пройшов. Наслідок розливу річки підтоплені 112 приватних будинків та подвір'їв. Люди евакуйовані, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Так, добираємося додому. Да. Ну, у нас тут повністю затоплено до базану. Ходила до магазину. Їсти купити. Зараз я вам припливу, подивитися у нас нормально. Зараз повністю все затоплено. Огород, погріба. Ну, слава Богу, в домі нет води. Ну, уровень води от по сапогам. От скільки? Сантиметрів 40 буде, мабуть. От. Ну, а нижні дома взагалі затопило. Ну, от так, ребята, русський мир нас освобождає. І доки у Кривому Розі борються з наслідками ракетної атаки, окупанти продовжують гатити по Дніпропетровщині. Вночі ворог обстріляв Нікопольський район. Під прицілом Нікопольщину тримали 5 разів. На щастя, минулося без постраждалих. Нікополь росіяни атакували градами та дроном «Камікадзе». Пошкоджені з десяток приватних будинків, понад сотню сонячних панелей, санаторії та два місцеві підприємства. Вдарили окупанти і по Марганецькій громаді. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів понівечило лінію електропередач. Понад 700 родин залишились без світла наразі. Ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. Також ранком ворог знову вдарив по Нікополю. Інформація щодо постраждалих та руйнувань наразі з'ясовується. Понад 266 тисяч доз вакцини від ковіду доступні в пунктах щеплення Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Доступні препарати Комірнаті, Коронавак та Дженсен. Працюють 21 центр масової вакцинації, майже 200 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Для того, щоб щепитися, треба прийти у центр вакцинації, підписати угоду про імунізацію, пройти огляд у лікаря, щепитися та почекати півгодини під наглядом медиків. В одному з центрів приймають людей щодня. Там зазначають, їхнє число з кожним днем росте. Більше з них, розказують медики, приходять щепитися бустерною дозою. Але є й такі, що вакцинуються вперше. Сьогодні я прийшов знову в цей центр, щоб зробити третю дозу вакцинації, так як я хочу продовжити срок дії своєї вакцини. По-перше, я бережусь з приводу свого здоров'я. В мене доволі таки негативний опит був, так як в мене дуже близькі люди померли від коронавірусу. І це також є стимулом для того, щоб зробити щеплення і не попастися у таку ж ситуацію.
Лікарі запевняють, вакцин вистачає, а черг на вакцинацію немає. Додають, що попри війну треба пам'ятати про здоров'я, адже коронавірус набирає обертів. Госпіталізують і дорослих, і дітей. У медзакладах знаходяться пацієнти з пневмонією на штучній вентиляції легенів. Є й діти. І, на жаль, понад 80% з них не мають жодного щеплення. Нагадаємо, спочатку пандемії в області вакциновано майже 60% дорослого населення. Першу бустерну дозу отримали майже 230 тисяч жителів області, другу – понад 2000. На сьогоднішній день кількість вакцинації біля 100 тисяч, яка проведена з початку роботи обласного центру вакцинації. З початку війни в Україні було проведено біля 10 тисяч вакцинацій, це на сьогоднішній день. Зараз, вже на протязі більше, ніж місяць, кількість людей суттєво збільшується. І кожен день приходить і 200 пацієнтів. Ми маємо щоденно 200-300 нових випадків захворювання. І у порівнянні з попереднім тижнем в нас зростання захворюваності майже на 67%. Тільки за попередню добу виключно екстрено-медичної допомоги було госпіталізовано 24 особи. Серед осіб, які госпіталізуються в стаціонарах, ми маємо на сьогодні активних хворих майже 2000 пацієнтів, і з них до 300 вже лежить в стаціонарі. Криворожанці світить до 12 років тюрми за торгівлю людьми. Поліція Київщини затримала 33-річну мешканку Кривого Рогу, яка переправляла українських дівчат до турецьких борделів. Вона розміщувала в телеграм-каналах оголошення, запрошуючи на високооплачувану роботу за кордоном. Обіцяла щомісячний заробіток від 3 до 5 тисяч доларів. За попередніми даними, жертвами зловмисниці стали 10 дівчат, переважно з малозабезпечених родин та вимушені переселенки. Водночас від сексуального рабства останньої миті врятували 19-річну українку. Правоохоронці висадили її з рейсового автобуса до Стамбулу. Поліціянти провели обшуки у квартирі підозрюваної у Кривому Розі та вилучили посвідку на постійне проживання у Туреччині, мобільні телефони, банківські картки, а також блокноти з чорновими записами. Організаторку злочинної схеми затримали і повідомили їй про підозру. Досудове розслідування триває. А Служба безпеки України викрила двох колаборантів. Вони ширили антиукраїнську агітацію та виправдовували російську агресію. У Кривому Розі прихильницею руського міра та захисницею окупантів виявилася працівниця одного із закладів охорони здоров'я. Жінка через особистий аккаунт у забороненій соцмережі регулярно розміщувала пости та коментарі на підтримку путінського режиму, схвалювала окупацію окремих українських територій. Колаборантка також була активною учасницею антиукраїнських пабліків і груп. А в Павлограді на зраді спіймали місцевого жителя, експрацівника одного з підприємств вугільної промисловості. Він теж заперечував військову агресію РФ і підтримував встановлення маріонетського режиму на тимчасово окупованих територіях. Свою антиукраїнську позицію проявляв у соцмережах. Основною тематикою постів було виправдовування дій російської армії, прославлення кривавого диктатора і підтримка знищення орками української державності. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. За донат на ЗСУ отримає брелок з російського брухту. Відомий український громадський діяч, тероборонівець, а також блогер Сергій Стерненко виставив на розіграш 10 брелоків з крила рашистського Су-25, що приземлило на Миколаївщині 5 березня. Він летів бомбардувати Очаків, але ЗСУ його збили, а пілота взяли у полон. Рештки штурмовика порізали на сувеніри. Щоб отримати один з них, відправте на армію 200 гривень. Зробіть скрін квитанції і скиньте у коментарі під постом-анонсом в телеграм-каналі Стерненко. Там є й реквізити для донатів. Розіграш 15 вересня о 19:00. 10 переможців оберуть рандомно. З новими власниками брелоків організатор аукціону сконтактує особисто. На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Нехай у наших душах завжди світить сонце.